Протягом 16 років існувала загадкова організація «Небесні врата» Heaven's Gate, яка приваблювала дослідників культових рухів і тих, хто цікавиться психологією групових поведінок. У 1997 році світ шокувала трагічна подія. 39 учасників у чорному одязі з однаковими зачісками та кросівками Nike були знайдені без ознак життя в орендованому будинку. Члени організації вірили, що разом із лідером перейдуть на вищий рівень, сівши в космічний корабель, який нібито супроводжував комету Хейла-Боппа, яка наближалась до Землі. Як і чому дорослі люди могли так глибоко зануритись у культові вірування? Щоб зрозуміти це, необхідно повернутись до початків Небесних врат. 26 березня 1997 року до поліції надійшов дзвінок від незнайомця, який повідомив про підозрілу ситуацію за 45 кілометрів від містечка Сан-Дієго. Sheriff's Communications, dispatcher 55. Hello? Hello? Yes, I need to report an anonymous tip. Who do I talk to? Okay. This is regarding what? This is regarding a mass suicide, and I can give you the address. Okay, what's the address? It's 18241 Colina Norte in Rancho Santa Fe, And it's a house? at the house. Okay, what happened there? Well, I think there was a religious group that committed suicide. How long ago? Do you know about how long ago? I'm not really sure. Okay, and how did you hear about this? I was notified by mail. I just thought I'd pass it on to you just so you can know. Okay, can I get your name? No, I'd rather remain anonymous. Коли двоє офіцерів під'їхали на виклик до великого маєтку на пагорбі, одразу звернули увагу на дивні деталі. Вікна були щільно зашторені, а зовнішні ліхтарі продовжували світити посеред дня. Уже на підході до будинку вони відчули різкий солодкуватий запах. Поліцейські зайшли в будинок, оглянули кухню та їдальню. Там усе виглядало звичайно. Але в наступній кімнаті вони знайшли перше тіло, накрите фіолетовою тканиною. Далі ще кілька. Коли офіцери нарахували 10, вони викликали підкріплення. Після повного огляду будинку з 7 спальнями виявилось, що всередині знаходиться 39 людей без ознак життя. Спочатку правоохоронці припустили, що всі загиблі були чоловіками, однак згодом встановили – серед них 18 чоловіків та 21 жінка віком від 26 до 72 років. Час їхньої кончини різнився. Ознак боротьби чи стороннього втручання виявлено не було. Крім того, на місці знайшли документи та матеріали, які вказували на те, що учасники групи готувались до цього кроку завчасно. Серед речей поліція знайшла відеокасети, на яких члени групи залишили звернення. У посланнях вони говорили, що роблять свій вибір свідомо і вважають себе готовими до переходу. Послідовники були переконані, що покидають земне життя, щоб звільнити свої оболонки та приєднатись до космічного корабля, який, за їхніми віруваннями, супроводжував комету Хейла-Боппа. Люди повірили в це через вплив лідера руху Маршала Еплвайта, засновника секти «Небесні врата», який називав себе посланцем з іншого світу. Маршал Еплвайт, відомий серед послідовників як До, народився в Техасі. Він виріс у консервативній родині, мав здібності до музики та глибокі релігійні переконання. Після серії особистих криз, розлучення, втрати роботи та психологічних труднощів, його шлях перетнувся з медсестрою Бонні Нетлс. Саме ця зустріч стала початком формування майбутнього культу.
Бонні Нетлз у вільний час працювала астрологом і вела колонку в місцевій газеті. Вона склала натальну карту для Еплвайта і зазначила, що їхні долі пов'язані і що їм судилось спільно займатися важливою справою. Нетлз цікавилась ідеями руху New Age, брала участь у спіритичних сеансах та вірила в існування НЛО. Її донька Террі згадувала: Ми мріяли, що прилетять інопланетяни та заберуть нас звідси. Ми не відчували себе на своєму місці та хотіли залишити планету. ці ідеї стали основою філософії небесних врат, яку Еплвайт і Нетлз потім трансформували у культове вчення, що вплинуло на життя десятків людей. Еплвайт і Нетлз створили своє вчення, яке поєднувало елементи християнства, уфології та концепцію вищої еволюційної раси. Вони називали себе посланцями наступного рівня, завдання яких – підготувати обраних до переходу на новий рівень існування. Після того, як їх невеликий бізнес з продажу езотеричної літератури зазнав невдачі, пара вирушила в подорож по США. Вони відвідували прихильників руху New Age та гуру альтернативної медицини, ночували у церквах і погоджувались на будь-яку роботу, щоб прогодувати себе. У 1974 році вони приїхали до Орегону, де, за їхніми словами, знайшли відповіді на свої запитання. Еплвайт і Нетлз дійшли висновку, що вони два посланці, яким судилось виконувати особливу місію. Вони трактували біблійні тексти буквально та водночас через призму своєї уфологічної концепції. Наприклад, уривок з послання 11.11.12. Через 3,5 дні дух життя від Бога увійшов до них. Вони встали на ноги, і на тих, хто дивився на них, напав великий страх. Пророки почули голосний з неба голос, що говорив їм: «Підніміться сюди». І на очах ворогів вони піднялися в небо на хмарі. Вони розуміли його як натяк на космічний корабель. На їхню думку, у перші століття нашої ери люди не знали, що таке НЛО, тому хмара символізувала те, що вони тепер могли пояснити сучасними уявленнями про космос. Нетлз під час поїздки потрапила у неприємну ситуацію із законом. За використання чужої кредитної картки для оренди автомобіля її заарештували. Півроку у в'язниці лише змінили її переконання. Вони вірили, що зовнішні перешкоди – ніщо інше, як вплив сатани, який намагався завадити їхньому служінню. Після цього їхнє віровчення стало ще більш радикальним та непохитним. Нетлз і Еплвайт називали себе двоє і подорожували країною, проводячи збори та залучаючи нових послідовників. Вони пропагували ідею звільнення від людських рис, запевняючи, що істинний вірянин почне еволюціонувати і перетвориться на жителя наступного рівня, або, як вони говорили, на інопланетянина. Двоє навчали, що для трансформації потрібно подолати власну людську природу. Культ контролював багато аспектів життя своїх членів – сон, харчування, зовнішність та одяг, емоції та статевість, думки та коло спілкування. Послідовникам обіцяли, після завершення внутрішньої трансформації космічний корабель забере їх у Боже царство, де нове тіло подолає хворобу, старіння, смерть і стане новою істотою. Нетлз і Еплвайт підкреслювали, що час обмежений і корабель прилетить зовсім скоро. Так вони залучили кілька сотень людей, переважно віком близько 40 років, програмістів, дизайнерів, викладачів та інших інтелектуалів. Це були не зомбовані фанатики, а розумні, але вразливі люди. Учасники мали відмовитись від сім'ї, зібрати похідний рюкзак і вирушити у спільну поїздку із рештою послідовників.
Якщо у людини є діти і вона має вирушити в Царство Боже, то треба вирішити, перед ким її відповідальність більша – перед небесним батьком чи перед дітьми. Деякі сім'ї йшли до культу разом, залишаючи дітей під опікою родичів. Як згадувала донька однієї з таких пар, у 10 років вона намагалась переконати батьків, що космічного корабля не існує, але вони залишались непохитними. «Ти ніби змагаєшся з Богом», – пояснювала Келлі Кук, яка стала свідком цих подій. Цей випадок змушує замислитись, чому навіть розумні, освічені люди піддаються подібним ідеям. Нетлс і Еплвайт почали називати себе «Ті» та «До». Їхні прізвиська походили від улюбленого мюзиклу «Звуки музики». Do, re, mi. Do, re, mi. Do, re, mi, fa, sol, la, ti. Oh, let's see if I can make it easier. Секта «Небесні врата» не мала чіткої локації або розкладу. Послідовники подорожували разом із лідерами країною, зупинялись у кемпінгах і вірили, що ті та до допоможуть їм потрапити на небеса та знайти спокій. Ніби сліпі вели сліпих. Ми не розуміли, чого саме ми маємо досягти, згадував колишній член культу Френк Лайфорд. Двічі на день лідери проводили медитації, під час яких учасники мали налаштовуватись на перехід на наступний рівень. Деколи вони годинами дивились в небо, перевіряючи, чи не з'явився там космічний корабель. Фінансово група підтримувала себе різними шляхами. Послідовники просили роботу у місцевих жителів або звертались до церкви по матеріальну допомогу. Якось одним з учасників культу став 19-річний Девід, син президента телефонної компанії в Новій Англії. Користуючись трастовим фондом Девіда, секта безбідно існувала 7 років. Попри те, що батько Девіда мав зв'язки у ФБР, знайти сина та його групу не вдалося. Найцікавішим у секті Heaven's Gate, озираючись назад, є їхній складний зв'язок з технологіями. Члени секти займались веб-дизайном. Група керувала фірмою під назвою Higher Source. Їхніми клієнтами були San Diego Polo Club, місцева компанія Стопіарі та магазин християнської музики. На відміну від більшості студій веб-дизайну, співробітники жили разом у будинку, дотримувались суворої дієти та правил. Це робило їх, м'яко кажучи, ефективною командою до кінця. Індивідуально та колективно, обіцяв сайт Higher Source. Чим популярнішою ставала секта «Небесні врата», тим більше негативу та погроз отримували її члени. Нових послідовників ставало менше, адже ті та до припинили проводити публічні заходи. Побоюючись стороннього спостереження, учасники часто переїжджали. Кількість учасників секти скоротилася до 50 осіб. Ті та до прийняли рішення зібрати всіх прихильників з різних куточків США, щоб збільшити число послідовників. Разом з тим лідери встановили суворі правила. Як ти чистиш зуби, як ходиш в туалет, як миєш своє тіло, що вдягати, як говорити. Секс. Лідери розділили послідовників на пари для взаємного контролю. Частина учасників залишила секту через незадоволення нововведеннями. 30 тих, хто залишився, почали вірити, що стали істотами наступного рівня, а їхні тіла – звичайні оболонки. Послідовники почали жити подібно до ченців і прийняли нові імена, щоб перестати асоціювати себе з колишнім життям і сім'єю. Імена мали складатись з 6 літер із закінченням «оді». Так, за словами лідерів, на наступному рівні вони мали стати однією родиною. Члени секти почали носити однаковий одяг – сорочки, застебнуті на всі гудзики, та штани,
Жінкам заборонялось носити макіяж. Стригтись вони мали так само коротко, як і чоловік. І ніяких борід. Таким був новий образ. У 1982 році Небесні Врата почали орендувати великі будинки на гроші багатих послідовників у спокійних районах. В одному будинку проживало до 15 членів секти. Більшість з них не виходила на вулицю, тож сусіди навіть не здогадувались про життя спільноти. За весь цей час учасники не спілкувались з родинами. Водночас ті щомісяця писала або дзвонила доньці. У 1985 році лідери вперше за 10 років дозволили своїм послідовникам відвідати рідних. Цікаво, що лише один з учасників вирішив залишитись з родиною і не повертатись до секти. В той же час у тій виявили онкологію. Через це їй видалили око та поставили протез. Попри лікування, хвороба повернулась, і у 1985 році вона померла. Кончина Ті сильно вразила До та всю секту. Доньці Ті не повідомляли про смерть матері протягом 9 місяців. Лише у березні 1986 року Еплвайт надіслав їй аудіокасету, на якій просив вибачення за запізнення з повідомленням. Мені було дуже тяжко, бо ми з Ті думали, що будемо тут до кінця місії. Ми не думали, що хтось може піти раніше, говорив він на записі. Крім особистого болю, До довелось пояснювати своїм послідовникам, як несподівана втрата одного з 2 лідерів вписується у вчення секти. Він заявив, що свідомість Ті вже перейшла на наступний рівень, а її тіло – лише оболонка, яка зіпсувалась. Тож До вперше озвучив ідею, що для переходу на наступний рівень тіло потрібно залишити позаду, тобто фізично відмовитись від нього. Більша частина групи вважала, що спосіб потрапити на небеса – це подолати людське. Наші тіла – це транспортний засіб, який допоможе нам це зробити. У Небесних Вратах почали суттєві зміни. Раніше двоє стверджували, що кожна людина може самостійно трансформуватись та перейти на новий рівень. Тепер До запевняв, що саме він є провідником в інший світ. За словами колишніх членів культу, він став одержимий контролем і навіть провів церемонію, під час якої послідовники заручились з ним та почали носити обручки як символ відданості. Після смерті Бонні Нетлс До почав запроваджувати ще жорсткіші правила контролю над тілом та особистим життям послідовників. Колишні члени секти згадували, що До активно підкреслював необхідність повної відданості і дисципліни, а також демонстрував особисту готовність відмовитись від людських бажань хірургічним способом, щоб служити вченням культу. Це рішення мало на меті підкреслити владу лідера над групою та зміцнити віру послідовників у його роль провідника на наступний рівень. 8 чоловіків, включаючи самого До, пізніше буквально підпільно відмовились від свого чоловічого початку, щоб підтвердити свою відданість вченням. Я не знаю, чи пам'ятаєш ти, як До розповідав про те, що деякі студенти вирішили довести йому, що хочуть, щоб їхні транспортні засоби були стерилізовані. Я один із тих студентів, які це зробили. І я не можу передати словами, наскільки вільним зробив мене цей крок. Популярність фільмів і серіалів про космос у 80-х-90-х роках дуже вплинула на послідовників секти Небесні Врата. Їхнім улюбленим шоу був «Зоряний шлях». Вони бачили в ньому підтвердження власних ідей про наступний рівень та інопланетне походження всієї місії. Але не всі прихильники були готові жити за настільки жорсткими правилами. Після багатьох років у групі люди втрачали зв'язок із сім'ями, змінювали імена,
змінювали кожен аспект життя на користь колективу. Вирватися з культу психологічно ставало надзвичайно складно. Фахівці називають це класичною технікою контролю свідомості, коли людину поступово відривають від старої ідентичності і формують нову, повністю залежну від лідера. Хоча небесні врата не утримували людей силою, До дедалі активніше вдавався до залякування. Він переконував послідовників, що без нього вони втратять шанс на перехід і залишаться в зруйнованому світі. Саме такі маніпуляції змушували багатьох, хто наважувався піти, повертатись назад. До 1991 року у групі залишилось лише 20 осіб. Тоді Еплвайт вирішив розпочати масштабну рекламну кампанію. Він купив 14 годин ефірного часу на телебаченні та оплатив велику рекламну шпальту в популярній газеті USA Today. Одне таке оголошення коштувало $30,000, але навіть ця інвестиція не дала бажаного результату. Перелом стався у 1994-му, коли члени секти знову почали проводити публічні лекції. Особисте спілкування з публікою дало нових прихильників і навіть повернуло частину тих, хто пішов раніше. Процес приєднання був таємничим. Охочі приєднатись до групи мали прийти на вершину гори Д'ябло, де їх забирали представники секти. З появою інтернету Еплвайт спробував просувати свої ідеї онлайн, у спільнотах, присвячених християнству та штучному інтелекту. Але реакція інтернетівців була жорсткою. Користувачі називали його релігійним фанатиком та висміювали його переконання. У 1994 році він зібрав свою групу та запитав, чи готові вони до виходу. Так, у секті називали духовний перехід на наступний рівень. Частина людей була не готова і покинула групу, але більшість залишились. Вони щиро вірили, що одного дня отримають знак, який повідомить, їхня місія на землі завершена. Восени 1996 року американські медіа почали активно обговорювати наближення до землі комети Хейла-Боппа. Деякі телешоу поширювали сенсаційні повідомлення про нібито супутній невідомий об'єкт, який летить за кометою. Прихильники секти Небесні Врата повірили в це та навіть придбали дорогий телескоп, щоб побачити НЛО. Коли він нічого не показав, вони повернули телескоп до магазину, стверджуючи, що пристрій несправний. У групі вирішили, що комета – це знак, і почали планувати так званий Великий Перехід. Послідовники проводили місяці підготовки, публікували інформацію про секту на своєму вебсайті, щоб інші могли врятувати свої душі. У березні 1997 року Еплвайт разом із членами секти записав кілька відеозвернень для колишніх послідовників, які мали поширити ці ролики після виходу групи. Я знаю, що моя машина, в якій я перебуваю, досить нервова та налякана. Я не зовсім впевнений, що потрібно казати. Знаєте, я хотів би більше розповісти про те, як я ставлюся до цього кроку, який я роблю. Дехто скаже, це доволі незворотній крок. І я просто хотів сказати, що я знайомий з незворотніми кроками. За день до події До провів символічний обряд, подібний до таємної вечері, із традиційними стравами, такими як пиріг, індичка та чорничний чизкейк. 22 березня 1997 року послідовники Небесних Врат поставили підписи в документі, де вказали, що не хочуть повертатись на землю. Всі вони були коротко стрижені, однаково одягнені в чорні штани, сорочки з нашивками та нові кросівки Nike Decades. Більшість послідовників мали обручки на лівій руці. Вони підготували сумки, поклали в кишені по $5.75. Марк Твен ніби писав, що стільки грошей потрібно
для подорожі на небо на хвості комети. Учасники розділились на 3 групи. Кожна група діяла організовано і послідовно. Зрештою, їх місія на Землі була закінчена. Через кілька днів на прохання до будинку приїхав колишній послідовник секти Небесні Врата. Чоловік мав зняти на відео те, що побачить всередині. Переступивши поріг, чоловік одразу викликав поліцію. Новина про подію в будинку неподалік Сан-Дієго швидко потрапила до ЗМІ, викликавши широкий резонанс. Родичі дізнались про долю рідних, яких вони давно втратили з радарів. Влада округу створила спеціальну телефонну лінію, на яку за півгодини надійшло понад 100 дзвінків. Серед членів культу виявилися навіть родичі знаменитостей. Наприклад, брат актриси Нішель Ніколс, яка грала у франшизі «Зоряний шлях». Компанія Nike, взуття якої одягли послідовники, щоб відправитись на космічний корабель, заявила, що не має жодного стосунку до секти і назвала інцидент трагедією. Після того, як модель кросівок Decades зняли з продажу, колекціонери почали шукати її на ринках та онлайн. Відомо, що одну з пар продали за $6660. Дочка Ті, Террі, розповідала, що була вражена подіями. За її словами, мати ніколи не привела б релігійний рух до такого фіналу. На зустрічі прихильників у 1998 році вона зачитала листи матері, в яких була ніжність і заклики вписуватись в суспільство. Хоча сама Ті проповідувала повне зречення сімейних обов'язків. Не дивлячись на масовий хейт та плаский гумор в адресу загиблих, секта Небесні Врата існує і сьогодні. Marshall Applewhite, I take my hat off to you. You were right about everything. The comet, the spaceship, everything. Congratulations on a job well done. Well, Ted, I really appreciate that. But I gotta tell you, when I set down that glass of phenobarbital, I had a moment of like, Marshall, not good. Офіційний сайт модерують 2 послідовників, які продовжують поширювати ідеї Еплвайта та Нетлс. Розробники сайту, серед яких були самі сектанти, попіклувались про те, щоб вчення залишалось в інтернеті, навіть якщо влада захоче його заборонити. Сайт Небесних Воріт розміщений на різних серверах в різних країнах. Це дозволяє йому жити вічно. Сьогодні будь-хто може написати на пошту секти та отримати лист у відповідь.